Ковід не єдина проблема в нашій державі. Конституційний суд України визнав окремі положення закону про запобігання корупції та статті Кримінального кодексу про невірне декларування недійсними. Президент скликав термінове відкрите засідання Ради національної безпеки і оборони про загрозу безпеці держави, розповість обережна Маргарита Безбородова. Володимир Зеленський впевнений, рішення Конституційного суду про визнання контрольних функцій Національного агентства з питань запобігання корупції та кримінальної відповідальності за внесення неправдивих даних при декларуванні може бути використане для дискредитації України. Справа не тільки в цьому рішенні, а загалом в цілеспрямованих діях певних осіб на підрив суспільного договору в Україні та на створення реальної загрози національної безпеки та оборони нашої держави. Демонтаж контрольованих функцій Національного агентства з питань протидії корупції та кримінальної відповідальності за свідоме порушення вимог законодавства при декларуванні ніколи не буде сприйнятим нашим суспільством, а також і нашими партнерами в Євросоюзі. Президент зазначив, що через таке рішення Конституційного суду виникли проблеми навіть із втіленням у життя результатів місцевих виборів. Адже без повноважень Національного агентства запобігання корупції з проведення спеціальної перевірки обраних осіб не можна призначити на відповідні посади в органах місцевого самоврядування. Володимир Зеленський наголосив, система електронного декларування все одно продовжить роботу. Одразу скажу про головне, щоб ні у кого не було навіть найменшого сумніву, система електронного декларування в Україні буде працювати. Законопроекти для її поновлення мають бути підготовлені і направлені до Верховної Ради як невідкладні. Головні питання, чому взагалі з'явилось дане рішення Конституційного суду України, які мотивації бачаємо в цьому рішенні ми, яка законодавча база попала під рішення КСУ і чому саме. Президент звернувся до правоохоронних органів з вимогою встановити всі деталі ухвалення рішення Конституційного суду України та закликав членів Ради національної безпеки напрацювати конкретні рішення.